Ці 11 новеньких машин швидкої медичної допомоги днями приїхали в Ужгород із Франції. Їх придбали для України за кошти швейцарських благодійників. Машини доставили у комітет медичної допомоги в Закарпатті. Волонтери перевірили кожну і розпорядилися направити автівки у ті регіони, де їх нині не вистачає. Зараз вони будуть направлятися в різні куточки України від півночі до півдня, в ті зони, в які наразі найбільше потребують. Тобто це і Слав'янське, і Курахове. Це сьогодні зранку поїхали вже дві на Харківщину, в Дергачі і в Близнюки. Благодійна організація «Комітет медичної допомоги в Закарпатті» працює вже не перший рік. З часу вторгнення Росії в Україну усі зусилля спрямовані саме на допомогу нашій державі. Наша організація працює вже 22 роки в Україні. Тепер всі з 24 числа переключилися виключно на допомогу в зв'язку з війною в Україні. Тому і наші партнери так само шукають ті речі і кошти на ті речі, які наразі потрібні Україні. Тобто з закладами охорони здоров'я ми працюємо вже третій місяць. До цього це була закупка безпосередньо медикаментів на лікарні. А до нас звернулися з клопотаннями, що є наразі так само необхідність в швидких допомогах. Всередині автомобілі укомплектовані наповну. Тут є і ШВЛ, ноші, і дефібрилятор. А ще автівки завантажують ліками першої необхідності. Ми наші ж скорі, крім обладнання, укомплектуємо ще препаратами. Це в основному обезболюючі, антибіотики різного класу і антигістамінні. У Сергія важлива місія. Чоловік має доставити одну з цих машин у Дніпро. Каже, у такій роботі вже має досвід. Спочатку він вивозив людей з міст, які там дуже тяжкі були взриви, коротше. Знаєте, страшно буває, коли вже закінчується ситуація. Тож, коли осознання приходить. А на час, коли процес сам, тільки за людей переживав. Ще дуже у мене було декілька ситуацій, коли з маленькими діточками і грудничками. Це, звісно, жорстко. Газу до відказу, і вперед, тільки так, тому що іншого немає. Остановися, щось догонить. Всі автівки вже поїхали у місця призначення. Волонтери щиро сподіваються, що транспорт допоможе ще вправніше лікарям боротися на своєму медичному фронті.